Німеччина готує зимовий пакет воєнної допомоги Україні, у тому числі засоби протиповітряної оборони. Про це заявив канцлер країни Олаф Шольц під час виступу у Бундестазі. Сполучені Штати вже виділили понад 500 мільйонів доларів для закупівлі енергетичного обладнання, а також для захисту енергосистеми України. У якому стані українська критична інфраструктура входить в опалювальний сезон? Та чи вдасться уникнути російського холодомору? А розкажемо просто зараз. У цьому цеху в Одесі ремонтують силовий трансформатор. Це йде розмотка трансформатора, бо ізоляція вже плоха. Роботи вистачає. Минулої зими в Одесі ворог пошкодив понад сотню енергооб'єктів. Росіяни не припиняють обстрілювати регіон і тепер. Тож на випадок термінових ремонтів у компанії запаслися матеріалами та обладнанням майже на 15 мільйонів гривень. Надавати гуманітарну допомогу продовжують західні компанії. Хтось цю допомогу надає в вигляді обладнання, яке купується на заводах України. Вибухи і темрява на Донеччині. Удар із неструмлення у Харкові. У будинках зникає світло. Удари по Херсону та області. На місці разом із рятувальниками працюють аварійні бригади енергетиків. Події цього тижня показують, напередодні зими росіяни знову повертаються до тактики енергетичного терору. Таких російських ударів із наближенням зими стане більше. Більше по об'єктах генерації, по мережі. До цього треба бути готовими. Ми максимально посилимо ППО. Не просто посилити захист, а створити такий собі купол над найважливішими об'єктами критичної інфраструктури. Про таке українські енергетики замислилися одразу після минулої зими, коли ми вперше дізналися, що таке блекаути. Один з основних елементів цього куполу, звісно, система протиповітряної оборони. Поки триває війна, їх ніколи не буде багато. Ракети для систем ППО, обладнання для протидії дронам – усе це стане частиною нового пакету допомоги від США на 200 мільйонів доларів, який у Пентагоні оприлюднили тиждень тому. Великобританія заявила про передачу зенітних установок «Терагавк Паладін» саме для захисту об'єктів критичної інфраструктури. Деякі установки нам дадуть у тимчасове користування, виключно на період холодів. Немає такого стільки в світі, щоб от взяти нам і віддати одразу. Нам треба більше. У нас кількість зараз має відіграє велику роль. І те, що Україна може отримати, от, власне, і в користування, скажімо, на той ж самий опалювальний період, це великий позитивний знак. Ну, але ракети безумовно потрібні не в тимчасове користування, вони будуть захищати, будуть випущені. Україна має залишки радянського озброєння, яке успішно поєднує із західними зразками, наприклад, системи ППО С-300 і Петріоти, або системи С-200 і Насамси. Це дуже допомагає в оперативному плануванні. Невтішний аспект у тому, що дрони та ракети – це наступальне озброєння, і українське ППО може перехоплювати 85%, а 15% все ж досягає цілі, і саме ці 15% можуть вражати і енергетичні об'єкти України. Ефект від минулорічних атак виявився надзвичайно болючим. Енергосистема України постраждала приблизно наполовину. Перед енергетиками постало подвійне питання, як захистити і водночас відновити пошкоджене. Такі об'єкти, їх кількість доволі значна, вона вимірюється сотнями. І їх закрити фізично, забезпечивши фізичний захист, це питання на роки. Зробити це за півроку було фактично неможливо. Хоча і держава, і наші партнери намагалися зробити все. І підтримка іноземних партнерів була досить потужною, кажуть енергетики. До України рікою хлинули генератори та інше обладнання з різних куточків світу. Ось цей об'єкт допомогли відновити японці. Уряд країни Сонця, що сходить, передав два потужні трансформатори, здатні забезпечити світлом 500 000 споживачів. Уряд Японії передає українській стороні два трансформатори. Ще два прийдуть до кінця цього року. Також за сприяння уряду Японії Україна отримає ще декілька трансформаторів через Румунію.
Станцію також захищають габіонами та бетонними конструкціями. Від прямого влучання ракети вони навряд чи врятують, а от на випадок потрапляння уламків цілком ефективні. У нас є і обладнання, і можливості достатньо швидко ремонтуватися і відновлюватись, тому навіть при атаках ми зможемо збалансувати систему так, щоб ці відключення, якщо вони й будуть, вони були максимально короткостроковими. Генерації і системи передачі на сьогоднішній день готові для того, щоб пройти опалювальний сезон без цього. А ще у квітні цього року було створено фонд підтримки енергетики України. Зробити внесок туди можуть донори з усього світу. На сьогоднішній день ця сума перевищує вже 200 мільйонів євро, і за ці кошти ми можемо закупати в тому числі обладнання, необхідне нам як для ремонтів, так і для відновлення, і для накопичення тих резервів, які можуть знадобитися. Невдовзі фонд поповниться ще понад 50 мільйонами євро, про це заявили у Єврокомісії. Допомогти нам утримати енергетичний фронт партнери можуть не лише грошима, обладнанням та системами ППО. Незадовго до повномасштабного вторгнення Україна об'єдналася з європейською енергосистемою. І тепер технічно ми цілком готові імпортувати електроенергію з-за кордону. Це ще один спосіб не допустити блекауту. Щоправда, скільки коштуватиме нам така екстрена енергетична допомога – питання поки що відкрите. Ми маємо зараз пропускну спроможність по імпорту до 1500 МВт-годин для покриття пікового споживання. Імпортну електроенергію у нас в основному споживає промисловість. Якщо буде потреба значна в імпорті, в пікові години, наприклад, для того, щоб промисловість безперебійно працювала, можливо, потрібно буде переглянути цінові обмеження в ці години. Підвищення тарифів для населення не буде, це однозначно. Зрештою, врятувати від знеструмлення окремі лікарні, школи, а також комунальні підприємства, що подають тепло і воду в домівки українців, здатні альтернативні джерела енергії. І різні країни останніми місяцями теж надавали нам обладнання, що перетворює на світло енергію вітра чи сонця. Отже, військові та енергетики готувалися до зими наповну. Захищали, ремонтували, шукали альтернативи. Україну вже навіть жартома стали називати державою генераторів, бо, певно, ніде у світі нема такої кількості обладнання на випадок блекауту. Але попри готовність енергетиків, кожному з нас варто перевірити свій домашній набір для виживання. Свічки та ліхтарі, павербанки та пальники краще мати в запасі, аби підступні плани ворога не зламали нас узимку. Ніна Коломієць, Марія Тарасова, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».